духовний будинок нашого земляка уже 65-й рік поспіль запрошує полтавців на гостину. Дали термін 4 місяці на його створення, це було абсолютно нереально. І фактично музей відкрив двері для відвідувачів 28 вересня 1952 року. Забудова музею класична для початку 19 століття. Анфілада парадних залів. Саме те, що необхідно для експозиційної виставкової зали. Котляревський майже все своє життя пов'язав з Полтавою. Тут він народився, навчався, працював та писав. Але, як на мене, найперше і найбільше, що стосується Котляревського, заслужено стосується, це він зачинатель нового українського письмества, нової української літературної мови. Співробітнику музею говорять, Котляревського можна читати і перечитувати все життя. І він ніколи не набридне. Є премія, названа його ім'ям. Вона започаткована у 2003 році, коли по всій Україні широко відзначали століття з часу відкриття пам'ятника письменникові. І ця премія спершу була премією музейною. Ми тоді зібралися, працівники музею, друзі музею, викладачі полтавських шкіл, викладачі вузів, і вирішили, що почин Котляревського дуже значний, його треба продовжувати. Конкурс проводиться на кращий твір серед учасників полтавських шкіл. Складний гумористичний жанр, якому писав Котляревський, основна вимога для учасників. За результатами вийшла збірка «Голоси Енеєвих нащадків», які твори лауреатів цієї премії. А для мене означає носій народної сміхової культури. Тієї культури, в основі якої лежить дуже цікаве явище – посміятися над всім і над всіма, щоб інші не посміялися і цим сміхом змінити щось.